Тебе не знищує поразка. Тебе знищує звичка стояти на місці, називаючи це стабільністю. Це найбільша небезпека в житті. Не впасти, а застрягти. Повільно, непомітно, день за днем робити одне й те саме. І переконувати себе, що колись усе зміниться. Але час не зупиняється, і кожен день, проведений без руху, це день, якого в тебе вже не повернути. Ми обманюємо себе гарними казками, що одного дня все стане на свої місця, шанс сам постукає в двері, життя раптом подарує можливість. Але правда інша. Життя не приходить до тих, хто чекає. Воно підкоряється тим, хто діє. Дисципліна, воля, внутрішня сила – це не подарунки долі, це не випадковість, це результат десятків дрібних рішень, які ти приймаєш щодня. Прокинутися раніше, зробити ще одне повторення, сказати «ні» тому, що знищує твою силу, обрати рух замість скарг. Подивись навколо. Люди поруч із тобою впливають на твоє життя більше, ніж ти думаєш. Живеш серед виправдань – сам станеш виправданням. Живеш серед комфорту – забудеш про розвиток. Але якщо поруч ті, хто росте, хто прагне більшого, і ти не зможеш стояти на місці, ти будеш рости разом із ними. Твоє середовище – це дзеркало тебе самого. Кому ти дозволяєш бути поруч? Хто має доступ до твого розуму, думок і енергії? Погане оточення, як маленький акваріум. Риба ніколи не виросте більшою за його межі. Але варто опинитися в морі, і вона стане в 10 більшою. Так само і з тобою. Ти можеш мати безмежний потенціал, але якщо тебе оточують ті, хто тягне вниз, ти ніколи не виростеш. Успіх – це не лише талант. Це середовище. Посади амбітну людину серед посередностей, і її вогонь згасне. Постав звичайну людину серед переможців, і її мислення зміниться назавжди. І головне – не кажи, що в тебе немає вибору. Він є завжди. Змінити середовище не означає втекти від усіх. Це означає зменшити шум і зосередитися на тому, що веде тебе вперед. Стоїки не чекали, що світ зміниться заради них. Вони змінювали себе, щоб адаптуватися до світу. Не тримайся за дружбу лише з інерції. Не дозволяй посередності стати нормою твого життя. Не чекай мотивації. Створи її. Уяви, ти стоїш перед дверима, за ними життя, про яке ти мрієш. Версія тебе, якою ти завжди хотів стати. Але ти не відкриваєш. Стоїш, чекаєш на ідеальний момент, на знак згори, на правильний настрій. І так минають місяці, роки, життя. Більшість людей живуть саме так. Вони переконують себе, що їм треба більше часу, більше впевненості, більше підготовки, щоб зробити перший крок. Але стоїцизм навчає простій істині. Єдиний момент, який у тебе є, це цей час. Марк Аврелій сказав: «Не витрачай час на суперечки про те, яким має бути добрий чоловік. Просто будь ним». Не чекай. Дій. Нам роками втовкмачували брехню, ніби спочатку має прийти мотивація, а вже потім дію. Але правда інша. Мотивація приходить після дії. Як вогонь не загориться без іскри, так і натхнення не з'явиться без руху. Почни, і мотивація прийде. Згадай усі ті рази, коли ти відкладав важливе через страх чи сумнів. Скільки можливостей ти спалив? Скільки разів казав собі «завтра точно почну» і нічого не мінялося? Ті ж плани, ті ж мрії, те саме місце. Різниця між тими, хто змінює світ, і тими, хто лише мріє, не в таланті, не в удачі і навіть не в розумі. Різниця у дії. Одні роблять те, чого інші бояться, і саме це змінює все. Перестань чекати ідеального моменту. Його не існує. Є тільки цей момент, і твоє рішення, що з ним зробити. Хочеш сильніше тіло? Почни сьогодні. Хочеш нову навичку? Присвяти їй 10 хвилин зараз. Хочеш інше життя? Прийми рішення тепер. Маленькі кроки створюють великі зміни, а чекання створює лише застій. Стоїцизм – це не філософія нескінченних роздумів. Це філософія дії, не очікування можливостей, а створення їх. Не запитання, що буде, якщо ризикну,
а реальний крок і відповідь, яку дає саме життя. Перестань мріяти. Перестань вигадувати виправдання. Відчини двері. Зроби перший крок. Тому що якщо ти чекаєш, поки все стане ідеально, ти так і залишишся там, де стоїш зараз. І все твоє життя пройде у чеканні. Ти стаєш тими, хто поруч. Ти можеш бути розумним, цілеспрямованим і сильним, можеш мати бачення, мету і навіть план. Але якщо навколо тебе ті, хто не росте, ти теж залишишся на місці, бо середовище сильніше за наміри. Завжди. Ти – відображення свого оточення. Скажи мені, хто поруч із тобою, і я скажу, де ти будеш за 5 років. Живеш серед тих, хто виправдовується, і ти почнеш шукати пояснення, а не рішення. Поруч із тими, хто задовольняється мінімумом. І твої амбіції зменшаться до їхнього рівня. Проводиш час із тими, хто здався. І ти навчишся здаватися раніше, ніж стане важко. Це не магія, це звичка, яка передається. Посередність заразна, але й велич теж. Поглянь чесно на своє життя. Скільки шансів ти вже спалив, тільки тому, що поруч були ті, хто не вірить у рух? Скільки дверей ти навіть не спробував відчинити, бо ніхто навколо не наважувався йти вперед? Скільки разів ти приглушував свій вогонь, аби не здаватися занадто серед тих, хто боїться полум'я? Стоїки це знали. Розум, який годують сміттям, не створить мудрості. Негативність – це отрута. Вона діє не одразу, а повільно, день за днем, проникаючи глибоко в твої думки. І коли ти постійно слухаєш тих, хто скаржиться, заздрить і бачить тільки проблеми, твій розум починає мислити так само. Зупинись і подивися на своє оточення без самообману. 5 людей, із якими ти проводиш найбільше часу, це дзеркало твого майбутнього. Вони тягнуть тебе вгору чи тримають на дні. Вони змушують тебе рости чи дарують зручне виправдання стояти на місці. Якщо твоє коло не говорить про розвиток, цілі, силу – це не коло. Це клітка. І навіть найсильніший дух довго не витримає в клітці. Не кажи, що ти не можеш це змінити. Можеш. Питання лише в одному – ти залишаєшся серед них через комфорт чи через страх самотності, бо якщо це страх, настав час його розбити. Краще бути одному на шляху вгору, ніж у натовпі, що тягне вниз. Пам'ятай, самотність – це не вирок, це простір, у якому ти створюєш себе заново. Якщо ти не знаходиш кола, яке піднімає тебе, створи його сам. Читайте книги, які кидають виклик. Дивись контент, що ростить тебе, а не присипляє. Шукай тих, хто прагне більшого, навіть якщо спершу це буде лише один єдиний друг. Не чекай, що твоє коло зміниться само. Створи його, вибудуй його, захисти його, бо середовище або робить тебе сильнішим, або знищує зсередини. І твоє життя – це не лише результат твоїх рішень, це ще й результат людей, яким ти дозволив бути поруч. Так що обирай – залишатися у зручному болоті, чи піднятися туди, де ростуть ті, хто ніколи не погоджується на менше. Ти програєш не тоді, коли робиш помилки. Ти програєш тоді, коли не починаєш взагалі. Багато хто роками чекає ідеального моменту. Планують, аналізують, малюють схеми в голові і програють ще до старту. Чому? Бо ідеальний момент не настане ніколи. Досконалість – це найбільша брехня, яку нам продали. Тобі не треба робити все ідеально. Тобі треба просто робити. Знову, і ще раз. Поки дія не стане твоєю другою природою. Люди зазнають поразки не тому, що в них мало таланту, а тому, що в них забагато виправдань. Коли буде час? Коли я буду готовий? Коли знатиму більше? Ці коли перетворюють життя на нескінченне очікування, а не на рух. Стоїки не прагнули ідеальності. Вони прагнули дисципліни. Велич – це не один блискучий вчинок. Це звичка. Це не про «зробити один раз бездоганно», а про «робити погано 100 разів, поки не стане добре».
Більшість не рухається саме тому, що бояться виглядати смішно на початку. Вони ховаються за ілюзією досконалості, щоб не зустрітися з реальністю прогресу. Але ось правда, не має значення, наскільки невміло ти починаєш. Має значення, що ти продовжуєш. Хочеш опанувати нову справу? Почни сьогодні, навіть якщо це 5 хвилин. Хочеш змінити тіло? Рухайся сьогодні, навіть якщо це всього кілька віджимань. Хочеш змінити життя? Дій сьогодні, навіть якщо це крихітний крок. Світ переповнений людьми, які все ще говорять про те, що зроблять колись. Але дуже бідний на тих, хто вже робить сьогодні. Різниця між тими, хто досягає успіху, і тими, хто залишається в сірій посередності, не в удачі і не в інтелекті. Це постійність, це здатність продовжувати, коли інші здаються. Стоїцизм навчає, ти не можеш передбачити майбутнє, але можеш гарантувати, що сьогодні зробиш хоча б один крок уперед. Невеликий прогрес кращий за грандіозні плани, які так і не стали реальністю. Запам'ятай, досконалість – це виправдання слабких. Це спосіб залишатися в зоні комфорту і переконувати себе, що ще не час. Але ти тут не для того, щоб чекати. Ти тут, щоб змінюватися. Роби це не ідеально, не вражаюче. Просто роби. І роби знову. І знову. Поки дія не стане твоїм диханням. Твоя доля вирішується не великими словами, а малими діями, які ти робиш щодня. Навіть коли не хочеш. Навіть коли не впевнений. Навіть коли страшно. Кожного ранку, коли ти дивишся у дзеркало, ти зустрічаєш його. Не долю, не ворогів, не несправедливість світу. Того, хто стоїть між тобою і життям, про яке ти мрієш. Цей ворог не зовні. Він живе в тобі. Він говорить голосом сумнівів. Ти не зможеш. Він шепоче виправдання. Ще не час. Він малює страхи. Це занадто складно. І найстрашніше – ти йому віриш. Кожного разу, коли ти відкладав важливе на завтра, це був він. Кожного разу, коли ти переконував себе, що це не для мене, це був він. Кожного разу, коли ти обирав комфорт замість зростання, він перемагав. Скільки разів ти сам себе зупиняв? Скільки шансів втратив не через інших, а через власні страхи? Скільки разів ти здався ще до того, як почав? Стоїки говорили, найважча битва – це не битва зі світом. Це битва з власним розумом. Бо життя – це не про перемогу над іншими. Це про перемогу над собою. Поки ти не навчишся керувати собою, ти будеш ходити по колу. Знову відкладати. Знову придумувати причини. Знову казати собі «завтра» і бачити, як минають роки. Але є і хороша новина. Якщо проблема – це ти, то й рішення – теж ти. Ти можеш змінити свою історію. Можеш навчитися не слухати голос, який тебе гальмує. Можеш перестати годувати свої страхи і почати зміцнювати свою силу. Можеш замість «я не можу» сказати «я ще не вмію, але навчуся». Легко звинувачувати інших. Легко жалітися на обставини. Складно подивитися собі в очі і сказати «я сам відповідальний за те, де я є». Але саме ця правда робить тебе вільним. Бо якщо відповідальність у твоїх руках, значить, і сила змін теж у твоїх руках. Наступного разу, коли подивишся у дзеркало, не відводь погляду. Подивись собі прямо в очі і запитай. Я знову стану власною перешкодою, чи стану тим, хто мене врятує? Не шукай ворога зовні. Він там рідко буває. Подолай того, хто всередині, і зовнішній світ більше не зможе тебе зламати. Ти або стаєш рабом своїх виправдань, або господарем своєї долі. І цей вибір робиться не раз у житті. Він робиться щодня. Щоранку, коли ти бачиш своє відображення. Мрії нічого не варті, якщо ти не дієш. Мрії нічого не змінюють. Плани нічого не варті. Навіть найгеніальніша ідея – це просто повітря, якщо вона не втілена в дію.
Усі мріють, усі хочуть більшого, але лише одиниці йдуть і беруть це, і різниця між ними не у здібностях, а в тому, що одні діють, а інші лише фантазують. Ти можеш мати блискучу стратегію, найкраще бачення, найчіткішу мету, але якщо ти нічого не робиш, це все не має жодного сенсу. Мрії без дії – це дим. Вони не змінюють життя. Вони не врятують тебе від посередності. Стоїки не вірили в очікування. Вони не сиділи, мріючи, як могло б бути. Вони вставали і робили. У дисциплінованому розумі немає місця для фантазій. Є лише дія. Хочеш чогось? Почни рухатися. Хочеш змін? Дій зараз. Не в понеділок, не коли прийде час, не після свят. Зараз. Більшість людей зазнає поразки не через нестачу розуму чи таланту, а тому, що вони ніколи не починають. Вони живуть у пастці колись. Переконують себе, що потрібно більше підготовки, більше впевненості, більше гарантій. І роки минають, а вони стоять на місці. Поглянь навколо. Є люди з меншими ресурсами, меншими можливостями, меншими знаннями, і все ж вони досягають більшого. Чому? Тому що вони не чекають, вони діють, вони вчаться в дорозі, падають, встають і знову рухаються. А ті, хто чекає, залишаються там, де були, рік за роком, і запитують себе, чому нічого не змінюється? Будь безжально чесним із собою. Скільки разів ти обіцяв собі почати і не почав? Скільки ідей поховав через брак рішучості? Скільки мрій загинуло лише тому, що ти так і не зрушив з місця? Стоїцизм каже, дія – це єдине, що справді належить тобі. Ти не можеш контролювати майбутнє, але можеш контролювати те, що робиш сьогодні. Ти не можеш гарантувати успіх, але можеш зробити все, щоб наблизити його. Тому перестань казати собі «зроблю це завтра». Перестань планувати без дій. Перестань фантазувати, не піднявши навіть пальця. Бо мрії нічого не змінять, якщо ти не зробиш перший крок. Коли інші тільки думають, ти можеш діяти. Коли інші чекають знаків, ти можеш створити їх сам. І саме це розділяє тих, хто змінює своє життя, і тих, хто проводить його в очікуванні. Візьми контроль, або хтось візьме його замість тебе. Нічого не зміниться, поки не змінишся ти. Ніщо не стане кращим, поки ти сам не візьмеш кермо у свої руки. Це не невдача стримує тебе, не доля, не погана всесвітня енергія. Це твої власні дії, або їхня відсутність. Ми любимо звинувачувати світ, скаржитися на несправедливість, шукати винних. Але правда, якої ніхто не хоче чути, проста. Життя тобі нічого не винне. Ніхто не прийде тебе рятувати. Ідеальний момент не настане. Знак із неба не з'явиться. Якщо ти чекаєш, ти просто втрачаєш час. Стоїки не вірили у випадковість і виправдання. Вони вірили в дію, самоконтроль і повну відповідальність за те, що можеш контролювати. А контролювати ти можеш чимало. Своє ставлення, свої рішення і свої щоденні дії. Поглянь на тих, хто чогось досяг. Вони не чекали, поки все стане легким. Вони не скаржилися на умови. Вони не чекали допомоги. Вони вирішили «Я – господар свого часу, господар своїх рішень, господар свого мислення». І тому змінили все. Так, це неприємно. Визнати, що все, що ти маєш або не маєш, це твоя відповідальність. Набагато легше сказати «винен світ, винні обставини, мені не пощастило». Але це брехня, яка тримає тебе в кайданах. Задай собі незручні, але необхідні запитання. Скільки разів ти відклав важливе, бо чекав, що все зміниться само? Скільки шансів ти втратив через страх або лінь? Скільки разів ти обрав комфорт замість зростання? Правда болюча. Нічого не змінюється саме по собі. Ти не прокинешся одного дня з ідеальною дисципліною. Ти не знайдеш натхнення випадково. Ти маєш створити це сам. Ти маєш змусити себе діяти навіть тоді, коли не хочеш. Навіть тоді, коли важко. Навіть тоді, коли здається, що сенсу немає.
Стоїцизм навчає, справжня сила – це не контроль над світом. Це контроль над собою. Це здатність не залежати від зовнішнього. Це міць внутрішньої людини, яку ніщо не може зламати. Більшість хоче, щоб світ змінився заради них. Вони хочуть результатів без жертв, успіху без зусиль, кращого життя без болю. Але це не працює. Якщо ти дієш так, ніби майбутнє гарантоване, не дивуйся, коли прокинешся через 5 років там же, де стоїш сьогодні. Те, що ти терпиш сьогодні, стане твоєю реальністю завтра. Тому досить чекати. Немає виправдань, немає причин продовжувати відкладати. Якщо ти чогось хочеш, іди й візьми це. Приймай справжні рішення, відсікай те, що не веде тебе вперед. Дивись у вічі тому, що лякає, став себе в рух. Бо якщо ти не візьмеш контроль, його візьме хтось інший. І можеш не сумніватися, тобі це не сподобається. Вони говорять про свої плани, розповідають про свої мрії, діляться ідеями, які змінять усе. Але роки минають, і нічого не змінюється. Бо слова нічого не значать, якщо за ними не стоїть дія. Неважливо, скільки разів ти сказав «я хочу». Неважливо, скільки разів ти складав списки цілей. Якщо ти не дієш, це все лише повітря. Стоїки не вірили у порожні обіцянки, вони вірили у вчинки. Справжній стоїк не розповідає, що він зробить. Він просто робить. Бо знає, єдиний спосіб показати світові, хто ти є, це твої дії. Подумай чесно, скільки разів ти говорив, що почнеш з понеділка? Скільки разів ти обіцяв собі, що цього разу все буде інакше? Скільки разів ти планував тренуватися, більше читати, працювати наполегливіше і знову повертався до старих звичок? Ось різниця між тими, хто досягає, і тими, хто просто мріє. Перші не витрачають час на пояснення. Вони просто роблять. Другі живуть в ілюзії намірів, думаючи, що говорити про щось – це вже крок уперед. Але це не так. Ніхто не стане сильнішим, лише кажучи, що піде в зал. Ніхто не стане успішним, лише мріючи про успіх. Ніхто не змінить життя, лише складаючи списки цілей. Зміни приходять тільки через постійні дії. Стоїки вчили. Самодисципліна – це основа добре прожитого життя. Це не про очікування ідеального моменту. Це не про мотивацію. Це про те, щоб робити те, що треба, незалежно від обставин. Твоє теперішнє життя – це відображення того, що ти робив до цього моменту. Не того, що ти казав. І якщо тобі не подобається місце, де ти зараз, єдиний спосіб змінити його – це почати діяти. Не завтра, не наступного тижня, сьогодні. Якщо ти розчарований, якщо ти не досягнув бажаного, припини говорити. Почни рухатися. Прийми конкретні рішення, відріж те, що тебе гальмує. Почни робити хоч щось. Навіть у тиші. І нехай за тебе говорять результати. Бо в кінці дня світ не пам'ятатиме твої слова. Він пам'ятатиме тільки те, що ти зробив. Перестань так багато говорити. Почни показувати. Не живи, щоб сподобатись. Живи, щоб рости. Якщо проведеш життя, намагаючись догодити всім, втратиш себе. Завжди знайдуться ті, хто критикуватиме твої рішення. Ті, хто сумніватиметься. Ті, хто казатиме «ти робиш неправильно». Якщо слухатимеш їх, ніколи не зробиш нічого справжнього. Люди ніколи не будуть повністю задоволені. Якщо ти амбітний, скажуть, що ти пихатий. Якщо ти спокійний, назвуть слабким. Якщо ти прагнеш більшого, скажуть, що ти одержимий. Якщо не змінюєшся, назвуть бездіяльним. Бачиш? Їм завжди буде що сказати. Але їхні слова нічого не змінять. Змінити може лише одне – твоя дія. Перестань жити для інших. Почни жити для себе. Якщо ти проживеш життя, намагаючись сподобатись усім, ти втратиш себе. І це найболючіша втрата, яку тільки можна уявити. Неважливо, як сильно ти стараєшся бути прийнятим, завжди знайдеться хтось, хто буде критикувати. Завжди знайдеться той, хто сумніватиметься в тобі. Хто казатиме
ти міг зробити краще. І якщо ти дозволиш цим голосам керувати твоїми рішеннями, ти проживеш чуже життя, а не своє. Подумай, скільки разів ти змінював свої мрії лише тому, що хтось не повірив у тебе? Скільки разів ти відмовлявся від зростання, аби не викликати чиєсь невдоволення? Скільки разів ти заглушав свій внутрішній голос, щоб не здатися занадто? Поглянь на тих, хто досяг великого. Жоден із них не жив, щоб вписатися. Жоден не питав дозволу бути собою. Вони не чекали схвалення. Вони йшли вперед, навіть коли навколо було мовчання чи насмішки. Бо знали, єдине схвалення, яке справді має значення, це те, що походить зсередини. Більшість людей обирають комфорт прийняття замість дискомфорту росту. Бо рости – це боляче. Це означає сказати «ні» тому, що тебе зупиняє. Це означає піти від звичного. Це означає робити вибір, який лякає. Але саме цей біль і створює нову версію тебе. Став собі чесне питання. Якби ти більше не боявся осуду, що б ти зробив інакше? Які рішення прийняв би? Де був би сьогодні, якби страх чужих думок ніколи не керував тобою? Це питання – ключ до свободи. Різниця між тими, хто рухається вперед, і тими, хто залишається на місці, проста. Перші навчилися не чути шуму. Вони не чекають аплодисментів. Вони не потребують одобрення. Їм не потрібно, щоб усі зрозуміли їхні рішення. Їм потрібно лише одне – рухатися далі. Якщо ти чекаєш, поки інші схвалять твій шлях, ти так ніколи й не підеш ним. Якщо ти прагнеш, щоб усі погодилися з твоїм вибором, ти так і залишишся там, де стоїш зараз. Прийшов час змінити це. Постав свій розвиток вище за чуже схвалення. Перестань виправдовуватись, щоб комусь було комфортно. Тобі не потрібно пояснювати свій ріст. Тобі не потрібно просити дозволу ставати кращим. Тобі не потрібно схвалення тих, хто не живе твоїм життям і не бореться твоїми битвами. Скинь цей тягар. Перестань угодовувати. Почни рости. Бо врешті-решт тільки одна людина житиме з наслідками твоїх рішень – ти. І якщо ти продовжуватимеш жити для інших, одного дня прокинешся і зрозумієш – ти ніколи не жив для себе. Перестань дивитися на інших. Перестань бігати очима навколо. Перестань міряти свою цінність чужими успіхами. Перестань порівнювати свою першу главу з 20-ю главою когось іншого. Це завжди буде поразка. І завжди буде отрута. Світ повний тих, у кого більше грошей, більше перемог, більше слави. Але це не має значення. Бо вони не йдуть твоїм шляхом. Вони не носять твій біль. Вони не борються з твоїми внутрішніми демонами. Кожен має свою дорогу, свою швидкість, свої битви. І якщо ти занадто довго дивишся на чужу, ти сліпнеш до власної. Соціальні мережі показують лише верхівку айсберга. Усмішки, нагороди, яскраві моменти. Але вони не показують безсонних ночей, провалів і внутрішніх сумнівів. І якщо ти вимірюєш своє життя чужою ідеальною картинкою, ти завжди почуватимешся недостатнім. Гірше за все те, що коли ти постійно дивишся назовні, ти забуваєш дивитися всередину. Ти починаєш приймати рішення не з власного серця, а щоб справити враження. Ти перестаєш жити для себе і починаєш жити для очей інших. Зупинись, поглянь на себе, на свій шлях. Ти сьогодні кращий, ніж учора? Сильніший, ніж минулого місяця? Ти бодай на крок ближче до того, ким хочеш стати. Бо ось істина, справжнє змагання – це ти проти себе. Не ти проти сусіда, не ти проти блогера в інтернеті. Ти проти себе вчорашнього. Кожна маленька перемога – це перемога. Кожен міліметр уперед – це рух. І неважливо, наскільки повільно ти йдеш. Головне, що ти не стоїш. Створи свій шлях. Йди своїм темпом. Живи своїм ритмом. Не повторюй чужих кроків, вирізблюй власні. Бо успіх – це не про те, щоб обігнати когось. Це про те, щоб перевершити себе. І якщо ти дослухав ці слова,
Значить, усередині тебе вже прокинувся той, хто не згоден миритися з посередністю. Той, хто хоче більшого. Той, хто готовий боротися. Тепер твоя черга діяти. Підпишись на канал просто зараз. Це допоможе поширювати українську мову і стоїчну філософію сильніше. Постав вподобайку – це не просто кнопка. Це знак, що ти підтримуєш ідеї сили, характеру та свободи. І напиши в коментарях «Я стоїк», щоб ми знали. Ти не просто глядач. Ти частина цього руху. Частина покоління, яке не чекає і не виправдовується. Це буде твій перший крок. Маленький, але справжній. А решта попереду.